Власний спосіб підкупу населення вигадав Ніколас Мадуро. Він продає золото. Диктатор Венесуели вдається до будь-яких методів зараз, аби знайти гроші на виживання. З країни до кінця лютого планують вивезти 29 тонн золота. Половину з них хочуть направити до Арабських Еміратів, щоб там обміняти на готівку і нею заплатити за імпорт. До речі, це чверть усього золотого запасу країни. Сполучені Штати закликають світ не допомагати режиму Мадуро та запровадили жорсткі санкції проти старої влади Венесуели. Чи витримає Мадуро цей тиск? Віта Кушмірук далі. Я прошу вас молитися за мене. Я прошу вас дати мені своє благословення. Диво – це єдине, на що може сподіватися Ніколас Мадуро, бо дедалі більше світових лідерів стають на бік його противника – Хуана Гуайдо. І цього тижня вони показали – використають усі можливі важелі, аби Мадуро віддав владу. Євросоюз навіть спеціальну контактну групу створив з підготовки демократичних виборів у Венесуелі. Міністри обговорили готовність розглянути подальші санкції на правовій основі. Я хочу наголосити дуже чітко, це не будуть санкції проти країни чи населення. Вони проти людей, які виконували особливу роль у руйнуванні демократичних процесів або жорстоко поводилися з протестувальниками. Штати діють інакше, знекровлюють режим фінансово, переривають будь-які грошові потоки. На прохання США Банк Англії відмовився віддавати Мадуро золото більш як на мільярд доларів. Ми сподіваємося, що кожна країна у світі приєднається до нас і визнає тимчасовим президентом Хуана Гуайдо. А також маємо надію, що кожна з націй відріже режим Мадуро від своїх фінансових систем, аби активи, які належать венесуельському народу, дісталися законним керівникам цієї країни. А Білий Дім наклав санкції на найбільшу державну нафтову компанію країни – Petróleos de Venezuela. Американським нафтопереробним компаніям наказали за 2 місяці згорнути з нею співпрацю. Це дуже болючий удар, бо Венесуела живе із продажу нафти. Це 96% її експорту. Причому майже половину продає саме до ненависних штатів. Але для США, де більшість південних заводів запроєктовані спеціально під переробку важкої венесуельської нафти, це стане випробуванням. Тим часом представник Гуайдо в Штатах Карлос Векіо вже обговорює з американською верхівкою, як нова влада у законний спосіб може забрати заморожені активи венесуельського уряду. Ми маємо активи, які належать державним підприємствам, зокрема нафтовим. Їхня передача виконуватиметься за іншою, складнішою процедурою. Тому зараз ми намагаємося захистити всі ці активи, щоб їх ніхто не захопив. Отже, меседж адміністрації такий – усі активи всередині США заблоковано. Це важливо, таким чином ми захищаємо їх для людей Венесуели. Сам Мадуро викручується як може і навіть продає народні запаси золота. Журналісти Рейтер дізналися, що Арабським Еміратам обіцяють продати 15 тонн за євро. В Національній асамблеї Венесуели кажуть, ще 20 тонн за готівку має купити Росія. Та офіційно ні уряд, ні його союзники про продаж не зізнаються. А Мадуро у відповідь на американські санкції мститься супернику. Гуайдо заборонили виїжджати за кордон, його рахунки заморозили, а квартиру обшукали. Зараз силовики у моїй квартирі допитують дружину. Диктатура думає, що злякає нас. Мені передали інформацію, щойно я сюди вийшов. Попри присягу на вірність Мадуро, на бік Гуайдо переходять деякі солдати. Вони навіть попросили зброю у Штатів, щоб повалити диктатора. З іншого боку, в охороні у Мадуро можуть бути російські найманці, повідомляє Рейтер. Чи правда це? Сам політик не коментує це і щоразу ухиляється від відповіді. Цього тижня венесуельці знову вийшли на вулиці Каракаса на заклик Гуайдо. Загалом щонайменше 5 000 людей. І цього разу минуло без насильства. Ми прийшли захищатися та вимагати, щоб гуманітарну допомогу надіслали негайно. Ми, як працівники охорони здоров'я, не дозволимо нашим пацієнтам далі помирати в лікарнях. А обурені санкціями працівники венесуельської нафтової компанії влаштували власний мітинг проти США. Янки, геть із венесуельської нафтової промисловості. Вам не дістанеться ні Венесуела, ні наша нафта.
Чому світ так уважно стежить за подіями у Венесуелі? Хтось прагне скинути Мадуро, а хтось його підтримує. Венесуела з її величезними запасами нафти вже давно є майданчиком для геополітичної гри держав-лідерів. Зараз країна видобуває небагато, менше третини того, що мала раніше. Росії така ситуація на руку, адже кількість видобутої у світі нафти скорочується, а ціни залишаються високими. Китай же, який роками вливав у Венесуелу мільярди доларів і був її головним кредитором, боїться не дочекатися своїх грошей назад. Особливо, якщо нового лідера підтримуватиме Америка. Віталія Кушмурук, подробиці тижня, телеканал «Інтер».